Добрий вечір. І знову вівторок, і знову мер міста Славутича. Готовий відповідати на ваші запитання, хоча запитань не так багато. В основному одне. Чому відключають Добринівський квартал? Чому відключають тільки Добринівський? Чому відключають тільки Київський квартал? Ну і так далі. І таке підзапитання. А у мера відключають світло? Добрий день, славутичани. Мені здається, що ми ще не до кінця усвідомили, що відбувається в країні з енергетичною системою, тому так багато інколи запитань. Хоча з іншого боку можна зрозуміти людей, в яких світло відключене і непрогнозований час його включення. Да. Щодо мера, тут зрада відміняється. Якраз в суботу серед тих, в кого 11 годин не було світла, була і моя родина, тому що наш будинок Деснянський 1, третій під'їзд, також був відключений з 9:48, якщо не помиляюсь, і майже там до 9 години вечора. Але протестували газову плитку, протестували, як працюють фонарі, як працюють павербенки. Все це має бути готовим, все це має бути зарядженим. В термоси краще набрати кип'яточку, щоб була гаряча вода, з якої можна приготувати чай. І пережити все це можна. Бо ключове в країні – це війна і все заради перемоги. Ми маємо це розуміти і маємо з розумінням ставитись до того, що відбувається. Так, ми намагаємося стабілізувати історію з певними графіками включення. На відключення впливати ми, на жаль, окремо чиновники не можемо. На це можуть впливати всі мешканці. Дуже важливо зрозуміти просту річ, що від того, як ми споживаємо енергію, залежить частота відключень. І тут мова не про те, щоб повністю себе позбавити енергії, а мова про те, щоб одночасно не навантажувати мережу. Ми вже дали гарячу воду, вона вже є в ваших домівках, так, була перервана одну добу по технічним, об'єктивним причинам, але сьогодні вона повернулась. Ваші домівки, виключіть бойлери, будь ласка. Не треба користуватись бойлерами, навіть якщо ви економічно рахуєте, що це вам трошки дешевше або вигідніше. Це впливає на те, що у вас може не бути електроенергії. Або у ваших друзів, або у ваших сусідів не буде електроенергії, бо ми користуємось бойлерами. Можна їх вже виключити. Користуємось гарячою водою, поки вона є. Є гаряча вода, користуємось гарячою водою. Далі – опалення. З завтрашнього дня розпочинається пуск опалення по житловим будинкам. Виключаємо наші обігрівачі, не включаємо їх. Якщо у нас холодно, ми маємо включити обігрівач, не приготовлюємо їжу, не включаємо плитку, не включаємо чайник. Щось одне. Дуже просто, треба змінити свій ритм життя. Треба зрозуміти, що одночасно я не навантажую мережу. І тоді відключень буде набагато менше. Тому що ситуація інколи спровокована нами самими. Так, є бачення, що більше 4 годин не має бути відключена електроенергія, бо це не є комфортно, і ми маємо, особливо в тих містах, які готують їжу на електриці, маємо це робити. Але що відбувається? Обленерго чи ДТЕК, якщо це Київська область, через 4 години починає замінювати відключення одних споживачів на інших. Відключили одних, включають інших, і тут пішов пік навантаження знову. Бо всі ж хочуть і приготувати їжу, і погрітись, ще й воду погріти. І аварійна система спрацьовує, знову всіх вибиває. І тому ми отримуємо ці 8 годин, 10 годин, 11 годин, коли не можна запустити ту чи іншу мережу. Тому від нас дуже багато залежить. Від нас дуже багато залежить. Задача стоїть, щоб ми вийшли на прогнозований графік включення 4 години. 4 години я маю розуміти, що в мене вдома з'явиться електроенергія. Можливо, вона через декілька годин знову зникне. Але знову не більше, ніж на 4 години. Це те, чого ми маємо досягнути найближчим часом, стабілізувати систему щодо часу відключення не більше 4 годин. Завтра ми плануємо зустріч з Чернігівобленерго, вони є операторами мережі, яка займається розподілом в Славутичі, і, можливо, знайдемо шляхи вирішення, щоб саме так і було. Якийсь попередній графік? Не буде попереднього графіку. Це аварійне відключення. Аварійне. Пішло перенавантаження мережі, оператор дав команду, вони відключають. Але проходить 4 години, ми розуміємо, що в мережі все так погано, як і було раніше. Міняємо один на інший. Одних споживачів на інших. Тобто ті, хто вже 4 години відключений, мають включитись, інші – виключитись.
Саме з таким графіком ми хочемо вийти і спробувати стабілізувати. Тобто кожен має знати після цього, що 4 години і далі включать. Далі точно включать, якщо не буде ситуації гіршої і не відключать всіх. І ця історія може бути. Я про це влітку розповідав, а сьогодні ситуація ще гіршою стала. Ми можемо отримати ситуацію, коли і цілий день, а можливо декілька днів не буде електроенергії. Ми це переживали з вами в березні. До цього треба бути готовим. Треба купити собі компактні газові плитки з балонами, з запасом балонів. А для підігріву їжі, навіть для простого приготування, їх достатньо. Їх достатньо, ними можна користуватись. До речі, дружина навіть сказала, навіть смачніше так на газовій плиті. Хоча до неї треба пристосуватись, тому що все набагато швидше готується. І тут можеш не догледіти, тому що звик до іншого ритму. Чи є вони в продажу? Я обіцяв прорекламувати і не соромлюсь цього рекламую. Магазин «Фортуна», який знаходиться в універсамі Дніпро, напроти фонтану. Ну, шикарний вибір по абсолютно нормальним на сьогоднішній день цінам. І газові плитки, і газові балончики, купа фонариків, купив собі ліхтарик ще й з павербенком зарядкою. Тому, будь ласка, запасіться цим всім. Купіть термоси, набирайте гарячу воду, коли не пік споживання, щоб вона у вас була. Її можна потім протягом дня використовувати, не витрачати електроенергію, не платити за неї. З термоса налив собі чайок, зробив чайок, попив, погрівся і все нормально. Тому майте запаси води, холодної води майте запаси. Не лише питної води, а й води для побутового використання. Тому що в разі відключення критичного ми можемо на певний період залишитись без води взагалі. Так, ми маємо резервне живлення, ми маємо запаси палива для резервного живлення, але просадка про електроенергії спричинить відсутність води на певний час. А вам в цей час вона може вкрай знадобитися. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим. Треба мати запаси продуктів. Обов'язково. І бажано запаси продуктів з довгим терміном зберігання. В консервах, в сухих продуктів. Ми вже зрозуміли, що морозильні камери працюють гарно, коли є електроенергія, коли її немає. 6 діб і все. На четверту добу пельмені треба з'їдати. Тому враховуйте це теж в своїх планах. Продукти мають бути готові до використання, максимум розігріти. А якщо не можна розігріти, просто з'їсти. Це предмет виживання. Сьогодні я нікого не залякую, я просто хочу, щоб ми були готові до найгіршої ситуації, яка може статись. Маючи досвід березня місяця, Славутич має пройти цей період дуже достойно і дуже підготовлено. З одного боку, влада має підготуватися, центральне водопостачання, опалення, вивіз сміття, робота каналізації, забезпечення необхідним мешканців в разі критичної ситуації, щоб вся техніка була готова. А з іншого боку, ми всі, як мешканці, маємо до цього бути готовими. Купити запас продуктів, купити резервні джерела живлення, заряджати свої павербенки. Все те, про що я постійно нагадую, постійно кажу. До цього треба просто бути готовим. Сьогодні ніхто не може вплинути на те, щоб був інший графік відключення. Його немає, цього графіку. Є аварійне відключення, і те, до чого ми прагнемо, включення через 4 години, це буде найкраще. От така буде моя відповідь на це питання. Воно дуже хвилює сьогодні славутичан, але й відповідь така розгорнута. Питання номер один. В інтернеті побачив зафіксований рекорд. У Кременчугі був 550 вольт в сіті. А взагалі, чи є в нас у ЖКХ відсікателі, стабілізатори, щоб в нас такого не було, бо це так, капець всьому обладнанню? Нам пощастило, що Славутич – місто енергетиків. Я вам нагадаю, що взагалі в структурі УЖКГ є електроцех, який обслуговує всі мережі міста. Тому в нас достатньо фахівців, вони на цьому добре розуміються. І березень місяць без електроенергії продемонстрував, що вони справді чарівники своєї справи, коли змогли забезпечити електроенергію водоканал, котельню, ми були з теплом, ми були з водою. Тому зрозуміло, всі ці речі враховуються. Всі ці речі відслідковуються, ми максимально намагаємось захистити наше обладнання, щоб воно працювало в найкритичніших умовах. Тому не переживайте за це, люди на своєму місці, вони працюють. Перебої з мобільною зв'язю, інколи, от зараз, останні 2-3 дні, це теж електроенергія? Це теж електроенергія, і операторам зараз непросто, не завжди витримують їх безперебійне живлення на підстанціях, на вишках, яке там є.
Але, знову ж таки, 2-3 години, а далі розряджаються ці акумулятори і певні вишки просто перестають працювати. Є для цього зручний сервіс, внутрішній роумінг. Не працює зв'язок на одному операторі, на якому ти зареєстрований, підключись до іншого. Дуже часто так роблю щодо мобільного інтернету, тому що інколи один оператор погано працює, мобільний інтернет, переключаєшся на іншого, на внутрішній роумінг, працює трошки краще. Тому підлаштовуйтесь. Ми маємо бути дуже гнучкими в цей період. Дає нам можливість оператор бути гнучким по переключенню. Ми ж нічого за це не сплачуємо. Ми користуємось послугами іншого оператора, бо в нього зараз в цей момент зв'язок кращий. Користуйтесь цим. А те, що відбувається з мобільним зв'язком, так, це пов'язані речі з енергосистемою України. А чи не забагато мер міста приймає участь у конференціях? От на минулому тижні аж 3 – Хиросіма, мери за мир, відбудова міст, культура під час війни. Ні, їздити, навіть не їздити, ходити доводиться не так багато, до робочої місії назад. Все з часів ковіду в онлайні, а зараз тим більше це в онлайні. Зрозуміло, що в Хиросімі я не був, я був на своєму робочому місці, давав інтерв'ю NHK, найбільшому японському каналу, і тут дуже важлива тема. Важлива тема ядерної безпеки, бо мери за мир – це якраз рух про відмову від ядерної зброї. І Україна, нагадаю, перша і поки що єдина, яка країна відмовилась від ядерної зброї, а сьогодні має погрозу від іншої країни гаранту Будапештського меморандуму, нагадаю, щодо використання цієї ядерної зброї проти нас. От про це був диспут, про це були головні питання, тому цікава конференція була, так само, як і всі інші. Але сьогодні всі конференції в онлайн-режимі, тому часу на них, в принципі, вистачає, тому що ти можеш потім попрацювати в більш пізній час на своєму робочому місці, якщо ти витратив годину чи дві на саму конференцію. Але для Славутича, для України це важливо. Сьогодні це дуже важливо – мати партнерів і розширювати коло цих партнерів. Нам ще відбудовувати країну, нам ще робити реновацію Славутича і всієї України. Тому це важливо і беру в цьому участь, витрачаю на це час. Дивіться, у нас на минулому тижні був сюжет про вандалізм в туалетах, і там опять було запитання, де камери? Якби було їх поставити, може бути, унітази не рвали б цвіти, не розбивали б унітази. Невже так проблематично зробити? У Чернігові є камери, і там з цим порядок. Якщо ми порахуємо кількість камер в Чернігові і в Славутичі на квадратні метри площі або кількість мешканців, то в нас в рази їх більше. Але за кожним камеру не поставиш, а краще ще взагалі дрон, щоб за кожним слідкував, куди він іде і що він робить. А давайте все-таки починати з виховання в себе вдома своїх дітей і пояснювати їм, що таке добре, а що таке погано. Дуже прості прописні істини. Це погано, а це добре. Ламати – погано, допомагати – добре. Все дуже просто. Тому не камерами вирішуються ці питання. Камери в нас є, вони використовуються. Використовуються сьогодні обмеженим колом осіб. Це безпекова складова, і ми їх використовуємо дуже ефективно. Для розслідування тих чи інших подій, але слідкувати за людьми в туалетах по камерам ми точно не будемо. Ну, це розумні речі, тому будь ласка. Виховуйте своїх дітей, розмовляйте з ними на ці теми і пояснюйте те, що створено для них в тому числі, має слугувати для всіх, а не ламатись от таким чином. Питання не про електроенергію, а чому Славутич, наприклад, не створить на базі лікарняного комплексу госпрозрахунковий регіональний центр паліативної допомоги, його послуги користувалися б попитом і приносили б стабільний дохід. Діяльність такого центру могла б бути повністю самоокупованою. Да. Такий центр створений. Є розрахунок, є вартість, але просте питання, чому не працює? От я б хотів людину, яка б це питання задала, запросити на роботу в цей центр керівником. Тому що робота центра – це не просто оголосити ціну і сказати «ми готові, ми готові». Це велика маркетингова робота, це велика робота по залученню клієнтів, про рекламу, про менеджмент. Це окреме підприємство з окремим напрямком. Ми ведемо перемовини з інвесторами, які мають досвід в цьому. І мені здається, це б спрацювало найкраще. Ми б задіяли пусті площі лікарні,
паралельно використовували наш потенціал лікарів для надання послуг і заробляння грошей для самої лікарні, але управляти цим процесом хтось має професійно, хтось має фахово. Ми проходили такі етапи, ми виділяли з бюджету кошти на утримання персоналу паліативного відділення на певний період і очікували, що це справді буде самоокупно. Але пройшов період, до нас знову прийшли керівники лікарні, кажуть, давайте на наступний період кошти, тому що в нас немає клієнтів. Там два чи три клієнти – це не є самоокупно. Тому можливість така є, розрахунок є, паліативне відділення є, воно використовується там, де є пакет від НЦЗУ, а може використовуватись як госпрозрахункове, але, на жаль, попиту ми не створили. Він є, цей попит, але його треба створювати, з цим треба фахово працювати. Тому якщо та людина, яка задала це питання, справді хоче в цьому попрацювати, проявити себе і має досвід або хоча б велике бажання і хоча б базові знання, запрошую, давайте попрацюємо разом. І я бачу в цьому перспективу для Славутича. Так само, як в реабілітаційному центрі. У нас велике медичне містечко, у нас воно достатньо автономне, компактне і красиве. Треба привести до ладу і осучаснити все, що є всередині, і тоді це може бути класний регіональний реабілітаційний центр. Треба розуміти, що після нашої перемоги, завершення війни, не всі наші герої будуть стрункими, гарними, високими. Дехто з них буде мати певні проблеми з доступністю, з обмеженнями через втрату здоров'я. І ці реабілітаційні центри будуть вкрай потрібні. Цей досвід мають країни, які проходили військові дії на тих чи інших територіях. Ми спілкуємось з такими країнами, ми шукаємо партнерів для того, щоб зробити це на якісному рівні. І в цьому є перспектива для нашої лікарні. Тобто не лише в паліативці, підтримую на 100%, це може бути цікаво, але цим треба займатися, а і в реабілітації. В реабілітації як фізичній, так і психологічній. Нагадаю, що у нас є соціально-психологічний центр, один з п'яти на всю Україну, який діючий, працюючий. І це міг би бути гарний комплекс послуги. З цим працюємо, цим займаємось і очікуємо найближчим часом вже перших результатів по напрямкам цієї співпраці. Дякую. Афганська війна показала, і не тільки афганська, а в'єтнамська показала, що це необхідно Україні, яка була в війні, а ми вже 9 місяців. Надію, що наступну п'ятницю з'явиться ще запитання, не буде запитань по відключенню світу і не буде запитань щодо, чому в нас не підключили опалення. Опалення має підключитись по графіку, графік відомий. Завтрашнього дня ми стартуємо по житловому фонду. До понеділка ми підключимо до опалення всі наші школи. Цей тиждень ми прийняли рішення продовжити в онлайн-режимі, хоча деякі заклади за їх бажанням можуть допускати з завтрашнього дня дітей на навчання. Таке рішення було обласного штабу оборони, що середи заклади, які обладнані укриттям, можуть повернутися до очного стаціонарного навчання або змішаної форми навчання. А наше рішення – краще це зробити з понеділка, коли в школах вже буде опалення. Хоча, крім того, нагадую, що наші заклади освіти обладнані тепловими вузлами автоматичними, і коли погода на вулиці достатньо комфортна, опалення включатись просто не буде, система його не пропустить. Інша історія, коли ми маємо зникне електроспоживання, тут також є проблема, будемо її вирішувати, але треба розуміти, що теж просадки по опаленню в закладах освіти можуть траплятись. Тому з розумінням прошу ставитись до таких речей, з розумінням прошу ставитись до певного періоду налагодження життя в умовах нестабільного енергопостачання і приймати в цьому активну участь щодо себе самих і допомагати своїм близьким. Так само нагадую, до речі, про ліфти. Ми їх відновили роботу за наполегливим проханням мешканців, які живуть в будинках з ліфтами, особливо на верхніх поверхах. Але, котре, нагадую, це небезпечно. Користуватись ліфтом в цей період дуже небезпечно, тому що може припинитися енергопостачання в будь-який момент, і ти можеш залишитись в цьому ліфті. На певний період часу треба буде викликати фахівців, рятувати, доставати, а інколи це дуже непросто. Особливо щодо літніх людей. Краще допоможіть їм придбати щось в магазині. Якщо треба подихати свіжим повітрям, давайте відкриємо вікна,
свіжим повітря в кімнаті, і ця людина отримує... Можна допомогти просто спуститись. Врешті-решт, ну, якщо 9-й поверх, я розумію, що це буде важко. Якщо людина на візочку, ще важче. Але ж, знову-таки, подихати свіжим повітрям можна і так. В цей період треба пережити, треба бути дуже-дуже гнучким і підлаштовуватись під ситуацію, яка вона є. Тому не рекомендую користуватись ліфтами, хоча вони і працюють, коли є електроживлення. Все, дякую. Якщо буде запитання від вас, телеглядачі, наступна зустріч у п'ятницю, якщо не буде, у вівторок. Дякую всім за вашу активність. Чекаю на нові запитання, на які завжди готові відповісти. Дякую. Дякую вам. До побачення.